Слухайте, нас хтось там питав, що таке пасовище утримання. Да? Там у нас Льоша, по-моєму, казав. Пояснюю. Це євро 0. В Європі, в Англії дуже, на самом деле, це популярно. Це коли на одну курку 4 квадратних метра вільного утримання. Це коли ви пускаєте на город 100 голів, поміряли скільки квадратури. Одна курка на 4 квадратних метри. Це пасовиське утримання. Оце євро 0. В Європі це модно, у нас це тільки вдома в городі курка бігає. Я думаю, що в нашому варіанті ми не дійдемо до євро 0. Ну, може хтось і дійде.